Виборчий список. Номер один. Ляшко. Нема заперечень? Номер другий в списку. Віктор Галасюк. Заступник Ляшка з економічної політики. Номер третій в списку. Андрій Лозовий. Заступник лідера радикальної партії. Номер четвертий. Інга Маковецька. Заступник голови Чернівецької обласної ради. П'ятий номер. Іван Савка, полковник Збройних сил України, захисник вітчизни, герой. Номер шостий. Олег Аверьянов. Людина, яка зробив сирота, який зробив себе сам, всього в житті добився. Приклад для багатьох інших. Керівник виконкому радикальної партії. Номер сьомий. Сергій Скуратовський, керівник Київської обласної організації. Номер восьмий. Дмитро Лінько, бойовий побратим, учасник визволення Маріуполя, учасник визвольних боїв на сході країни. Номер дев'ятий. Альона Кошелєва. Достойна мама, жінка, українка, яка захищає українські сім'ї, українських жінок і українську справу. Номер десятий. Віктор Вовк, заступник лідера радикальної партії. Номер одинадцятий. Олексій Ленський, мій багатолітній помічник і побратим. Номер дванадцятий. Георгій Логвінський. Людина, яка знана в міжнародному світі, видатний учасник європейської політики, переконаний посилить значно нашу команду, дасть нам можливість добиватися перемоги Україні на міжнародному фронті. Сьогодні перед нами величезні загрози. Логвінський і Вовк – це та пара, яка на міжнародній арені в дипломатії докладатиме всіх зусиль для захисту України і перемоги українців. Номер 13. Валерія Зарушко. Біженка-переселенка з Донецька, мама трьох дітей. Займається енергетикою, екологією, захистом довкілля і багатодітних сімей. Номер 14. Олег Купрієнко. Заступник лідера радикальної партії. Відомий український адвокат. Номер 15. Денис Сілантьєв. Відомий спортсмен. Людина, яка нарешті змусила владу згадати про фізичну культуру, спорт, про людей з інвалідністю і захищає їхні права в команді радикальної партії. Захищає і далі буде захищати. Номер 16. Володимир Кравценюк, керівник Волинської обласної партійної організації. Із інтернату хлопець цього в житті сам добився. Номер 17. Сергій Свисталюк. Представник Рівненщини. Дякую Рівненщині за підтримку. І ваш представник достойно в парламенті буде представляти. Номер 18. Олександр Качур. Представник Вінниччини. Дякую Вінниччині за підтримку. І вона матиме свого представника в парламенті. Не Порошенка, а Качура. Він значно краще захистить Вінниччину, ніж Порошенко. Той захищає тільки свої кишені. Номер 19. Тетяна Зеленко, Хмельниччина, представниця, керівниця Хмельницької обласної організації радикальної партії. Номер 20. Сергій Крамаренко, керівник Житомирської обласної партійної організації. Номер 21. Сергій Гриценко, керівник Кіровоградської обласної партійної організації. Номер 22. Василь Амельченко. Мій багатолітній помічник, однодумець і та людина, яка в парламенті відстоює інтереси об'єднаних громад, інтереси наших чудових областей і регіонів. Номер 23. Олексій Кириченко. Народний депутат України. Мій багатолітній помічник, відомий лікар, який відстоює ту медичну реформу, яка треба українцям, щоб не помирали, щоб отримали допомогу і достойно жили.
номер 24, Олександр Лашин, найсильніша людина України. В нашій команді майбутній народний депутат. Номер 25, Олександр Гулак, мій багатолітній помічник, фахівець з питань антитерористичної діяльності. Номер 26, Олексій Кочармін, мій багатолітній помічник, біженець із Криму, який не зрадив присязі і під час захоплення військових кораблів у Криму порушував кримінальні справи і намагався притягнути загарбників до відповідальності. Номер 27, Ігор Криворучко, так само біженець Криму, патріот, українець, борець, захисник. Номер 28, Євген Відмиш, багатолітній мій помічник, керівник партійного відділу в Центральному виконкомі Радикальної партії. Номер 29, Тетяна Головко, керівник Сумської обласної партійної організації. Номер 30, Іван Полудень, керівник Черкаської обласної партійної організації. Номер 31, Тетяна Сметана, моя багатолітня помічниця, однодумиця і просто чудова жінка. Номер 32, Валентина Руденко, інтелектуал, людина культури, наш майбутній міністр культури в нашому новому уряді. Номер 33, Оксана Яциковська, представниця Тернопільщини. Номер 34, Володимир Шубець, керівник Закарпатської обласної партійної організації. Номер 35, Юрій Федун, людина, яка опікується проблемами людей з інвалідністю, майбутній народний депутат, який вирішуватиме в парламенті проблеми людей з інвалідністю. На жаль, владі до лампочки ці люди, нам ні. Це в нас пріоритет. Саме тому Юрій Федун – наш депутат. Номер 36, Микола Стариченко, наш представник Київщини, голова Київської обласної ради, наш майбутній депутат. Номер 37, Євген Місюренко, юрист, керівник юридичного відділу Центрального виконкому партії. Номер 38, Вероніка Яковлєва, керівник прес-служби Радикальної партії Олега Ляшка. Працює зі мною 9 років. Вероніка, дякую тобі, в парламенті продовжиш захищати свободу слова. Номер 39, Роман Каліш, керівник Запорізької обласної партійної організації. Номер 40, Токарчук Олександр, керівник Одеської обласної партійної організації. Номер 41, Віталій Скворцов, керівник Дніпропетровської обласної партійної організації. Далі по списку я попрошу Василя Васильовича, список розданий делегатам, і ми його потім затвердимо всім разом. Тому, шановні колеги, я вам спеціально детально оголосив перші 40 наших кандидатів. Наступні десятці йдуть керівники районів, які дали найкращий результат на президентських виборах. Мій підбір – партійців до влади, достойних людей до влади. Подивіться по цьому списку. Ви не знайдете в цьому списку, на відміну від інших партій, де продають місця за шалені гроші. У списку Радикальної партії ні одного проданого місця. Кожна людина, яку ви знаєте. Я звертаюся до партійного активу, я звертаюся до журналістів. До 8 липня є час переглянути і ревізувати списки. Я прошу партійців, я прошу журналістів подати свої зауваження і пропозиції до виборчого списку Радикальної партії. Якщо ви мені наведете аргументи важливі, які доводять, що та чи інший кандидат недостойний бути від Радикальної партії народним депутатом,
закон дає можливість до 8 липня вилучити цих кандидатів із списку. Я прошу наших партійців, я прошу журналістів провести ретельні дослідження по кожному кандидату з виборчого списку, дати свої пропозиції, зауваження, і якщо вони будуть обґрунтовані, ми обов'язково їх врахуємо, повторно зберемо з'їзд для того, щоб почистити список від тих, хто недостойний. Я пропоную делегатам з'їзду затвердити виборчий список, який вам оприлюднений і розданий, кандидатів у народні депутати України по багатомандатному округу від Радикальної партії Ляшка на позачергових виборах до Верховної Ради 21 липня 2019 року. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Вітаю делегатів, вітаю кандидатів. Не підведіть. Підведете людей, це означає підведете мене. Дисципліна, ви знаєте, в нас залізна. Відповідальність залізна. Ви бачите, половини фракції, із тих, хто був у фракції, їх немає в списку кандидатів. Чому? Тому що вони не пройшли випробування славою, мідними трубами, мандатом і спокусами. Тому, як мінімум, половину народних депутатів у новому списку до Верховної Ради немає. Тому що в мене немає свій чи не свій. Для мене свій, хто виконує програму Радикальної партії, хто пам'ятає те, що обіцяв людям, той, хто чесний і відповідальний перед людьми, ото для мене свій. А якщо він забув, чого він прийшов до парламенту, якщо він вирішує свої інтереси, якщо для нього важливіше власний мандат, для мене то чужий, а значить і для вас чужий. Тому половину діючих депутатів Верховної Ради від Радикальної партії у новому списку до парламенту немає. Натомість ви бачите керівників областей. Це те, що я вам обіцяв на виборах. Я вам дам можливість рости. Я вам дам можливість добиватись. Я вам дам можливість, щоб ви повірили, що ви в тій команді, де кожен з вас може досягнути успіху, якщо буде пахати, якщо буде вірити в себе. І кожен з вас має можливість у цій чудовій команді досягнути всього. І мій список – це приклад, коли половина прохідного списку – це керівники обласних партійних організацій. Без блата, без грошей, без волохату руки, тільки тому, що вони працюють. Тому вони і в списку.